Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Чемпіонат України зі спортивної ходьби на 20 кілометрів. Підсумки чемпіонату світу зі стрільби з лука. Медалі наших землячок на Львівському чемпіонаті світу з бодібілдингу. Нагороди сумчан на чемпіонаті України з боксу серед школярів. Юнацькому чемпіонаті України з легкої атлетики. Непередбачувані результати матчів літнього чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини з міні-футболу. От про що і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-рев'ю», яка, нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді й спорту. Відкритий чемпіонат України зі спортивної ходьби на 20 кілометрів – найпомітніша спортивна подія в обласному центрі минулого вікенду. Крім боротьби за комплекти нагород у чоловіків і жінок, як дорослих, так і тих, хто виступає у молодіжній віковій категорії, учасники виборювали місця у складах команди на чемпіонат світу у катарській Досі і чемпіонат Європи серед молоді у шведському Ельві. На чемпіонат світу, до речі, вже відібрані по двоє атлетів у чоловіків і жінок, так що путівку до Катару могли здобути лише переможці і лише за умов виконання відповідного кваліфікаційного нормативу. Відзначу, що серед суддів зі стилю спортивної ходьби троє іноземців з міжнародною категорією – Януш Криніцький з Польщі, німець Єнс Грюнберг і Анна Весілова з Ізраїлю. Саме вони, а також сертифікована траса на проспекті Шевченка, стали гарантом внесення сумського чемпіонату України до списку відбірних змагань ІАФ на чемпіонат світу у Досі. У чоловіків зі старту у відрив пішли білорус Олександр Ляхович, Сергій Будза з Київщини і волинянин Віктор Шумік, який вже відібрався на чемпіонат світу. На невеличкій відстані позаду них сумчани Сергій Світличний і Олег Свистун. Після позначки 7 кілометрів від групи лідерів почав відриватися Ляхович і ані Будза, ані Шумік у подальшому вже не склали йому конкуренції. Після 13 кілометрів дистанції помітно прискорився Сергій Світличний, який, до речі, 2,5 роки працює у Польщі на одній з меблевих фабрик і, тим не менш, знаходить час і можливість тренуватися і виступати на змаганнях. На заключне кілометрове коло Світличний, випереджаючи Шуміка, пішов третім після Ляховича і Будзи, відстаючи від останнього не більш ніж на 20 метрів. А втім, дива не сталося і наздогнати більш досвідченого скорохода з Київщини на фінішному відрізку йому так і не вдалося. Чемпіонська нагорода дісталася нашому гостю з Білорусі Олександру Ляховичу, година 24 хвилини 27 хвилин, і це його кращий результат поточного сезону. Сергій Будза з Київської області став кращим з українців і мав би вирушити до Дохи, втім його результат година 24.45 більш ніж 2 хвилин не дотягує до кваліфікаційного. А третім на фініші сумчанин Сергій Світличний з майстерським нормативом і особистим рекордом – 1 година 24 хвилини 50 секунд. З чим можна привітати і спортсмена, і його тренерів, майстрів спорту міжнародного класу Олексія і Людмилу Шелестів. Шлось тяжеловато, состояние отлично, радий, що фінішував, радий, що вернувся. Ну і я думаю, все було возможно, но на що добавляло. Додам, що Олег Свистун з результатом 1 година 26 хвилин 35 секунд посів загальне 5-те місце, а також став другим серед молоді після Віктора Шуміка, а отже може готуватися до європейського молодіжного чемпіонату. У жінок путівки до Дохи на чемпіонат світу вже мали сумчанка Інна Кашина і Надія Боровська, а отже лише переможниця за умов виконання кваліфікаційного нормативу могла приєднатися до них. У щільній групі після старту житомирянки Галина Клепус-Яковчук і Тамара Гаврилюк-Стасюк, Русаліна Поворознюк з Тернопільської області, Ганна Шевчук-Суслик з Івано-Франківська, волинянка Марія Філюк і Христина Юткіна з Івано-Франківська. Останні двоє до позначки 8 кілометрів вже були на помітній відстані від пелотону і у подальшому лише боротьба між ними тримала певну інтригу. До позначки 10 кілометрів одноосібним лідером стала минулорічна чемпіонка України Марія Філюк, швидкість якої виявилася не по зубах решті конкуренток. Щоправда, цьогорічний результат переможниці національного чемпіонату 1 година 35 хвилин 39 секунд майже на 1,5 хвилини гірший за її минулорічне досягнення і вельми далекий від нормативу на чемпіонат світу, який становить 1 година 33 хвилини 30 секунд. З нормативом на молодіжний чемпіонат Європи впоралася сумчанка Юлія Балим, вона 11-та у загальному заліку і 3-я серед молоді, година 48.31. Траса прекрасна, результат не зовсім. У зв'язку з тим, що є конкуренція, є результат. Нема конкуренції, відповідно, перше місце, але не по нормативу.
Уродженка обласного центру Анна Плотіцина цими днями відзначилася на міжнародних змаганнях легкоатлетів PTS Meeting у словацькому Шаморині. У бігові на 100 метрів з бар'єрами наша землячка стала переможницею з результатом 13,15 секунди. Такий же результат у американки Кендел Уільямс, однак безкомпромісний фотофініш вивів на першу з позицію підсумкового протоколу саме Плотіцину. Це її другий результат поточного сезону, швидше за 13,13 секунди. Вона бігла цю дистанцію 11 червня у фінському Турку. Троє наших земляків відзначилися нагородами юнацького чемпіонату України з легкої атлетики серед 15-річних у Кропивницькому. У спортивній ходьбі на 3000 метрів чемпіонську нагороду здобув Едуард Кравченко 13 хвилин 57,83 сотих секунди, а слідом за ним фінішував Іван Купач 14 хвилин 77 сотих секунди. Дві срібні медалі дісталися Діані Гончаренко у бігові на 200 метрів 25,36 і 400 метрів 58,12 сотих секунди. Троє наших землячок зійшли на п'єдестал пошани чемпіонату світу з бодібілдингу, який відбувся у Львові і зібрав представників 21 країни планети. Зауважу, що претендентами на проведення цих змагань були Афіни і Барселона, однак керівництво ВАББА, Всесвітньої аматорської асоціації бодібілдингу, віддало перевагу саме західній столиці України. Ольга Назарова здобула срібну медаль серед 18 учасниць у категорії «Міс Бікіні» понад 35 років, а ще одна вихованка Сергія Танчика Тетяна Поладич з бронзою у категорії «Міс Бікіні» з ростом понад 163 сантиметри, де за перемогу змагалося 15 претенденток. Чемпіонкою світу серед аматорів у категорії «Міс Велнес» стала уродженка Сум Ярослава Гавриченко, яка зараз живе і тренується в українській столиці. На шляху до першої сходинки п'єдесталу пошани вона залишила позаду себе 11 конкуренток. Жіноча збірна України з хокею на траві сформована практично з вихованок Сумської хокейної школи у північно-ірландському Бенбриджі, завершила виступи у відбірному турнірі на Олімпійські ігри 2020 року в Токіо. Завершили перемогою над збірною Сінгапуру з рахунком 3-0, але цей успіх приніс українкам лише 7 місце з 8 команд, які взяли участь у відборі на цьому етапі. Нагадаю, у групі українська команда зазнала поразок від кореянок 0-5 з рахунком 3-2, здолала спротив француженок і була бита 4-0 шотландками. Тепер про підсумки чемпіонату світу зі стрільби з лука у голландському Хертогенбоші, який завершився наприкінці минулого тижня. Студент Сумського державного університету Олексій Гумбін, програвши вже у першому раунді тайському лучнику, посів 57-ме місце, а українська команда Гумбін, Юрій Гавелко і Віктор Рубан увійшла до чільної десятки, посівши 9-те місце. Студентка Сумдепу імені Макаренка Анастасія Павлова дійшла до 1/8 фіналу, де програла 4-6 китаянці Ань Цісюань, ставши 9-ю. У командних змаганнях вона разом з випускницею педуніверситету Лідією Січенниковою і Веронікою Марченко програли чвертьфінал китаянкам. Втім, увійшовши до вісімки кращих, гарантували собі ліцензію для участі у Токійській олімпіаді. У змаганнях мікстових пар Олексій Гумбін і Лідія Січенникова стали 5-ми, поступившись у чвертьфіналі голландському дуету. Тим часом у Чернівцях завершилися змагання першого етапу розіграшу Кубка України зі стрільби з лука. Перемогу здобула наша жіноча команда Ірина Хочина, Євгенія Чібісова і Євгенія Бадуліна. Остання стала срібною призеркою у індивідуальних змаганнях жінок. Наша чоловіча команда у складі Владислава Лісняка, Тимофія Ракітіна і Микити Шишкіна стала третьою. Також успіху досягла і мікстова пара Микита Шишкін, Євгенія Чібісова. Чемпіонат України з боксу серед школярів 2005-2006 років народження відбувся в Умані на Черкащині, і у активі наших земляків перше місце у вазі 48 кілограмів, яке вибрав Євген Корінів. Чотири срібні нагороди, які дісталися Кирилу Шебетьку 37 кілограмів, Іллі Зайченку 48, Віталію Заславському 62 кілограми і Володимиру Білоусу 72. А також два третіх місця, які посіли Єгор Березін 41,5 кілограм і Олександр Сухой, категорія 65 кілограмів.
Минулої програми я повідомив про успіх Миколи Білоцерківця, який у складі Херсонського Продексіма став чемпіоном України з футзалу. А сьогодні скажу, що інший наш земляк Артем Фаренюк, який здобув срібло, граючи за Івано-Франківський «Ураган», до своєї медалі в чемпіонаті і перемоги в розіграші Кубка України додав титул кращого бомбардира української футзальної екстраліги, забивши за сезон у ворота суперників 20 м'ячів. Поточний тиждень в літньому чемпіонаті Асоціації футзалу Сумщини з міні-футболу пора матчів третього туру. А тур другий у групі А завершився двома прогнозованими перемогами. Динамо знищило Олімпіка 8-1, а Сагасітас результативно 7-4 переграв Інтернешнл. У понеділок силовики мали провести майстер-клас для Арсенала, однак цей матч перенесений на 21 червня. На зустріч третього туру у групі А «Інтернешнл» і «Технологія» виходили сусідами по сходинках турнірної таблиці, маючи по 3 очки після 2 зіграних матчів. Команді Михайла Жогла після успіху у матчі з «Арсеналом» ой як кортіло продовжити серію перемог до 2 матчів для їхніх суперників, які, нагадаю, виграли у «Олімпіка» 7-5 і були биті «Сагасітас» 6-4, неабияким успіхом було вже те, що команда з мінімальним запасом гравців взагалі зібралася на цей матч. Схоже на те, що обидва суперники вирішили продемонструвати відкритий міні-футбол, але якщо технологи зробили ставку на командні дії, то козир студентів-іноземців Державного університету – індивідуальна майстерність не без надмірної агресивності. Одразу відзначу, що зустріч стала найрезультативнішою, якщо я не помиляюсь, за історію проведення і літніх, і зимових чемпіонатів Асоціації футзалу Сумщини. Аналітики останньої спрогнозували перемогу технології 7-3, однак і цей сміливий прогноз був удвічі скоригований. Отже, кіпер технології Олексій Нагорний, який цей матч провів у статусі універсала, оформив покер. По хет-трику записали до свого голеадорського активу Олександр Береговий, Денис Довгополов і Владислав Колесник. Один м'яч вдалося забити Євгену Петракову. Що ж до гравців «Інтернешнл», то 3 м'ячі у ворота Олександра Костюченка забив Каліфа. Дублем відзначився Хамфрі, по голу оформили Віктор і Оліті. Не кваптеся діставати калькулятори і не напружуйте свою пам'ять. У підсумку 14-7 на користь технології, яка з 6 очками, набраними у 3 зустрічах, на сьогоднішній день очолює турнірну таблицю групи А. Теоретично, «Динамо» може стати одноосібним лідером, втім для цього силовикам треба не втратити очок у матчі з «Арсеналом». Технологію ж може наздогнати «Сагасітас», який докладе максимум зусиль, аби наступної п'ятниці завдати поразки «Олімпіку». Втім, ніхто не стверджував, що ті, на кого не робитимуть ставок у цих поєдинках, вже погодилися бути постачальниками очок для фаворитів. У матчі другого туру групи «Б» «Сервіс Люкс», встигнувши оговтатися після поразки у стартовому матчі сезону від «Ощадбанку» і позализувати подряпини після обміну 2 голами з «Лекс ВСК Сумбуд», виглядав красеним у матчі з «Тріумфом Сігма», змусивши суперників 4 рази починати з центру поля, причому зберігши свої ворота недоторканими. Центральним же матчем цього туру у групі «Б» безумовно стало протистояння головних фаворитів літнього чемпіонату «Лекс ВСК Сумбуд» і «Ощадбанку». У таких зустрічах для досягнення підсумкової перемоги кожна з команд прагне якомога ефективніше використати помилки суперника, тож захисту приділяється неабияка увага. Так сталося і у цьому матчі, перший тайм якого завершився з мінімальною перевагою «Ощадбанку». На 6-й хвилині відзначився Юрій Пімоненко. А от у другому таймі ціла злива голів. Олександр Єлшанський зрівнює рахунок на 27-й, а хвилиною пізніше банкірів вперед виводить удар Дмитра Ігумнова. Останній на 35-й хвилині, оформивши дубль, робить рахунок 3-1, а навздогін йому завдання для «Лекс ВСК Сумбуд» ускладнює Костянтин Сорока. Він же на 43-й хвилині теж, як і Ігумнов, забиває 2-го м'яча у ворота суперників, які у той момент захистити було нікому. Дублем у цьому матчі відзначився і Олександр Єлшанський. На 47-й хвилині при виконанні стандарту він з 2-ї спроби увігнав м'яча у сітку воріт «Ощадбанку», скоротивши відставання до 3 м'ячів – 5-2. Градус інтриги ще більше підняв Едуард Кодак, який на 48-й хвилині скористався помилкою банкірів, які грали 5 полевими, і це вже 5-3. Найрезультативніша хвилина матчу – 50-та. У порожні ворота влучає Роман Зеленський. За кілька секунд він повторив свій успіх, а заключний гол оформив Антон Кончаков. У підсумку 7-4 на користь «Ощадбанку».
У матчах третього туру вівторка команд групи «Б» два розгроми. «Лекс ВСК Сумбут» у співвідношенні 4-1 розібрався з «Компсервісом» 12-3, а «Сервіс Люкс» виявився утричі результативнішим за «Форза» 6-2. З перевагою у очко над Ощадбанком турнірну таблицю групи «Б» очолює «Сервіс Люкс». Принаймні до завтрашнього матчу банкірів з одноосібним аутсайдером. Ймовірність того, що у цьому матчі може статися сенсація, практично нульова, а отже четвертий тур чемпіонату лідером почне саме Ощадбанк. І саме у цьому турі пара нинішніх лідерів зійдеться у очному протистоянні, яке заплановане на вівторок 25 червня. Миколаївська «Вікторія» у матчі відповіді чвертьфіналу аматорського чемпіонату України поступилася на виїзді Коломийському по куттю 0-2, але завдяки домашній перемозі 7-1 стала учасником напівфіналу. А от Липоводолинський «Альянс» хоч і виграв 3-1 домашній повторний поєдинок у ВПК «Агро» з Шевченківки, але поразка у виїзному матчі 0-4 зупинила «Альянса» на шляху до напівфіналу. 17 червня футболісти Білопільщини у першому напівфінальному матчі приймали Рівненського «Малинська» і, поступаючись 0-2 після першого тайму, спромоглися зрівняти рахунок. Повторний напівфінальний виїзний для «Вікторії» матч команди зіграють 23 червня. В чемпіонаті Сумщини з футболу зіграні матчі четвертого туру. Шостка «Дружба» 2-0, «Гранум» вдома з мінімальним рахунком поступився «ЛС Груп». Друга команда «Тростянця» невельми гостинна зустріла Глухівського «Велетня» 5-1, а «Кроловець» вдома переграв «Ромни» 2-0. По 9 очок у «Тростянця» 2, «Кроловця» і «ЛС Груп», по 6 у активі «Тростянця» і «Велетня». Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на кінець другої декади червня 2019 року. Я нагадаю, що це, а також усі попередні випуски програми «Спорт Рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись також і на нашому сайті atv.sumy.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, неодмінно цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить завжди і у всьому. Бувайте!